З 1 січня в Україні для всіх платників єдиного податку 2-4 груп стало обов'язковим застосування касових апаратів, в тому числі і для фізичних осіб-підприємців, представників мікробізнесу в Україні. З таким рішенням влади ФОПи не погодились, через що вже неодноразово влаштовували протести під стінами парламенту у столиці. Приїхали вони тому, що замість того, щоб партія влади дала їм можливість підтримки, якихось ще послаблень під час епідемії коронавірусу, згадали, що на середньому класі тримається кожна країна світу, і дали їм можливість працювати, замість цього у них забрали життя, у них забрали роботу, забрали можливість годувати їх дітей і їх родини. Тож, аби врегулювати ситуацію, команда Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» вимагає організувати для ініціативної групи підприємців зустріч із лідерами фракцій та керівництвом парламенту, а потім поставити на розгляд і невідкладно ухвалити законопроекти, які дозволять ФОПам нормально працювати. Законопроект 5866 или 66-1 поставити як невідкладний сьогодні на розгляд і розглянути і прийняти, дати можливість людям, по яким і так вдарили локдауни, жити, працювати, забезпечувати свої родини, купувати хліб, мати робочі місця. На думку Юлії Тимошенко, влада має негайно скасувати ухвалені рішення проти малого бізнесу. Нагадаємо, лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» ще в грудні минулого року ініціювала позачергове засідання Верховної Ради для ухвалення необхідних ФОПам законів. Проте владна команда зірвала його проведення.